Кошти з фондів регіонального розвитку продовжують виділяти на об'єкти соціального значення. Крім того, гривні направляють і на боротьбу із COVID-19. За окремим дорученням і рішенням президента України та уряду, додатково в область було направлено 80 мільйонів гривень на реалізацію проведення реконструкції або капітальних ремонтів приймальних відділень 10 опорних лікарень. Крім лікарень, планують покращити умови і на інших об'єктах соціального значення. Ми здійснюємо фінансування і реалізацію 13 проєктів освіти на суму 118,1 мільйон, один проєкт охорони здоров'я 26,5 мільйонів, два проєкти закладів культури 4 мільйона, чотири проєкти спортивної інфраструктури 43,9 мільйона гривень, два проєкти водопостачання, водовідведення 18,9 мільйона гривень, один проєкт створення центру безпеки 4,8 мільйонів гривень. В цілому добудова запланованих об'єктів наразі на фінальній стадії. Проте є й такі, що мають найнижчий відсотковий показник освоєння коштів. Це міський стадіон у місті Кам'янці-Подільському – 25,8%. Цвітоха – добудова спортивного залу Славутського району – 18,9%. І поки будинок культури у селищі Панінка Полонського району. Очільник області Дмитро Габінет вкотре наголосив, якщо процес гальмуватимуть, вдадуться до кардинальних заходів.